Петро Козланюк мандрівники. А лихо не спить. Скільки вони спали в холодку смачно, годі сказати. Досить, що прокинулись раптом обоє на якийсь голос над їхніми головами. Марійко! Марійко! Біжи сюди з кошиком мерщій! Я ось гриби знайшла під ялівцем! Гриб і печериця пролупили як стій очі. І замерли з переляку. Над ними стояла дівчинка в рожевій сукенці і радісно махала рукою кудись. Біда нам рябенька, встиг тільки шепнути Гриб і схопив печерицю за руку. Чекаймо скоріш! Вони нишком підвелись і шмигнули безшелесно в траву. Отбігши декілька кроків, вони присіли тривожно і прислухалися, що далі буде. Ну, де ж ці твої гриби? почули голос другої дівчинки. Гриб обережно підвівся з трави і угледів, що друга дівчинка держить мальованого кошика в руці. О, о, тут десь я їх бачила під кущем, відповіла перша. Де тут? Нічого тут під кущем немає. Хіба привиділось тобі на стусю? Ні, були, я бачила виразно, Марійко. Один такий великий, каплюхастий. А другий ха ха. -ха" – зареготалася Марійка. Ой та й смішна. Тут стільки ягід червоних, а їй дурненькій привиділось. Збираємо швидше ягоди, бо вже додому пора. Гриб і печериця зітхнули з полегкістю. Ну, наше щастя, сказав гриб підбадьорений. А то вже мені, знаєш, борщем попід ніс потягнуло. Ой, а я так злякалася, що й турбинку свою забула на ягіднику, сказала печериця. Е, тільки блиха, махнув Гриб рукою. Тут можна було й голову загубити, не те, що торбу, а з голоду не загинемо рябенька, не бійся. Вони повставали і побрели дальшу мандрівку. Сонце вже було ген-ген із полудня. Спека помітно спадала, йти було тепер легше і приємніше. Подорожні йшли пахучими травами навпростець, гостро пахли різні квіти і зілля, весело стрибали з-під ніг зелені коники довгоногі, де не де зривався з трави перепал з полоханим летом. Фіть, фіть, фіть. свистіло за ним повітря. Тут і там грипі почериця бачили отари овець на царині, походжали поважно корови з дзвінками на шиї. Біля овець і корів ходили пастухи гомінкими гуртками. Але гриб і печериця обминали їх здалека, краще, мовляв, зайвого шляху собі набавити, аніж біди напитати. Мандрівники відпочили гаразд на ягіднику і йшли тепер бадьоро. Тим часом сонце вже виразно почало клонитися до заходу. Трави оживали, квіти розплющували свої очиці, а тіні від кущів та дерев ставали щораз довші. А потічка як нема. Так і нема. Нарешті царина скінчилася, і мандрівники зайшли в негустий молодняк. Вони нерішуче пішли молодняком, але, пройшовши сотню дві кроків, подорожні спинились Кого б тут спитати, чи сюди до потічка дорога. Аж тут біжить лисичка з рибою в зубах. Вибачте, тітко хороша. вклонився їй Гриб. Чи сюди до золотого потічка дорога? А вам до потічка? відповіла лисичка. Он і потічок у долині. Де? Ідіть ще пару кроків то побачите, сказала лисичка. І справді, хутко їм потічок засріблився в долині. Зраділи гриб і печериця, що й не сказати. З радості посідали на березі вечеряти, а там, мовляв, і далі в дорогу, доки ще ніч не схопить за очі. З тією гадкою і повставали мерщій. Але враз почериця сказала Ну, а як же ми цей потічок перейдемо, дядьку? Еге. Ага", почухав гриб поза вухом. І справді, я й забув про це з радощів. От клопіт. Що ж нам тепер робити? зажурилася Ребенька. А треба десь пошукати містка або кладки, сказав капелюшник. А то, може, і потічок обійдемо. Досить, що журбою діла не зробимо. Ходімо, небого. Пішли понад берегом. Ідуть вони, йдуть, скоро вже й сонце сяде за гори, а тут ніде ні містка, ані кладки. Та й потічкові кінця краю не видно. От біда. Коли б хоч кого спитати, як тут потічок переходять. Аж бачать рябенька і гриб, біжить до потічка заєць захеканий. От Гриб і гукнув йому на вздогін. Гей, козаче, а чекай но, козаче. Чого там? піднявся Заяць на задні лапи. Ми подорожні, сказав Гриб, і хотіли б ради, поради в тебе просити. Е, не скажеш ти нам, як тут потічок перейти? Як потічок перейти? здивовано витріщив заяць очі великі. А от як у нас переходять. Він розігнався щосили. Перестрибнув потічок одним махом, і тільки вони його й бачили над водою. Ось і порадив нам, куцохвостий, сказав з докором капелюшник. Воно, правду сказати, невелика й штукенція стрибнути у такими ногами, а от хай він нами бувши так стрибне. Що ж ми зробимо, дядьку, геть уже впала духом рябенька. Що зробимо, відповів гриб задумано. Авжеж, що не вертатись нам звідси на затишну, мусимо якось переправитись на той бік. Але хутко ж ніч нас захопить, сказала печериця. Будемо лазити вночі понад берегом, чи як? Ні, чого нічу ходити, відповів журно гриб. Якщо доведеться, то десь заночуємо. Раді, не раді, вони вже почали були й за ночівлю розглядатися, та вмить капелюшник стукнув себе пальцем по лобі. І мовчки сторчака вниз головою і каже при цьому: Ти бачиш рябенька? Бачу, аж налякалася печериці. Здурів, думає, гриб, чи що? Ось тобі маєш голівонько, бідна, та ще й під ніч. А капелюшник говорить Отак ми, Бога й переправимось, я обміркував собі. Та що це ви, не небилиці, плетете, майже крізь плач уже сказала печериця. Схаменіться! Чого ж не болиці? Ха-хо, засміявся він, зрозумівши страх печерицин. Ой, яка ти, дурненька, а я, знаєш, видумав оця таку хитру переправу. І він став пояснювати їй всю штуку. Значить, так, Гриб оце перекинеться на воді вниз капелюхом, і буде, мов човен справжній, а вона сяде в цей човен і ціпком повеслує на той бік потоку. Ну, що добре я видумав, рябенька. Сказав гриб гордо. Дуже добре. зраділа печериця. Ну, то ж до діла небого. Отак вони щасливо й переправились через воду на грибовому капелюсі. Сердешний музика. Поки вони переправлялися, зайшло поволі сонце. І треба було мерщій за ночівлю розглядатися. Але ж де тут заночувати в чужій стороні? Лягати так в траву над берегом. Холодно і таки небезпечно, а йти куди-небудь під кущ у затишок, так біда, що під кущами найбільш хробачня водиться. От якби де камінь, як тієї ночі, або який сухий пень десь знайшовся. Ідуть вони травами, ідуть розглядаючись, аж бачать, сидить на призбі своєї убогої хати цвіркун і замріяно мренькає на гітарі. От вони й підходять до нього. Добрий вечір, музико. Добрий вечір. Горненько граєте, похвалив гриб. А що ж мені робити? не переставав цвіркун бренькати стиха. В хаті, знаєте, сумно, душно, а вечір такий тихий та гарний, аж любо. Любо так посидіти і пограти на призьбі. Молоді літа, каже, пригадуються. Але якась надто сумна ваша музика, дядьку, вставила почориця, заслухавшись, гарна. Але якусь туху й меланхолію навіває на душу. Еге. бренькнув Цвіркун довгим акордом, що тихою скаргою затремтів у повітрі. Смутна моя музика, правда. Та з того часу, як мене жінка покинула, я так і не годен здобутись на веселі мелодії. А, -а, -а, а. співчутливо вставила печериця. Дійсно, є причина до суму. Покинула, еге. Пішла з якимось жуком блискучим. Цвіркун глибоко зітхнув і відклав на хвилину гітару, а Гриб приступив зразу до речі. А ми, каже, подорожні, музико, і хотіли б нічлігу у вас попросити. Що ж, розвів Цвіркун руками. Ну чуйте, я й не відмовляю ніколи добрим людям, але трохи незручно вам буде у мене. Хата, знаєте, тісна, дрібні діти. Та ми де небудь притулимось. Ми ж не пани, щоб за вигодами плакати, сказав гриб на те, і став йому оповідати про небезпечний нічліг під кущами. Тоді Цвіркун каже: Ей, та де ж би я пустив вас на ніч від хати. Але в хаті вам буде душно в тісноті. Отже, я постелю вам гарно на призбі, та й буду собі цілу ніч награвати коло вас стиха. Гаразд? Хай і на призбі, спасибі, відповіли гості. А те є. Зам'явся цвіркун. Сором знаєте й признатись, але нічим мені вас почастувати на вечерю, хіба одним хлібом і сіллю не погордуєте. Нічого, не журіться, будь ласка, ми ще маємо трохи своїх харчів у турбині», поквапився заспокоїти господаря гриб капелюшник. Мандрівники посідали на призбі, а цвіркун метнувся до хати. Він виніс нічліжникам подушку, рядно. Теплу ковдру з моху і постелив гарно на призбі. Потім виніс теж на мисці кусень черствого хліба та солі. Вибачте, сказав за такі злигодні, але бідність, кажуть, не вада. Воно знаєте, яке то наше життя поробоцьке. Живеш, мов той бурлака, голий і босий. Еге, гіркий наш хліб, відомо, сказав Гриб співчутливо. Еге, гіркий. З музики, знаєте, хліба не доробишся, сьогодні ліс не такий. От, якби, каже, дер усюди зубами та грабував, та вбивав, як це роблять інші у лісі. Так, так, підкопив Гриб. Правду кажете, що нині грабіж, здирство та кровопролиття у лісі. Ой правда. За вечерею розмова пішла про всячину. Про затишну поляну, про черв'яків, про мандрівку, про всяке горе на світі, про недуги і славних лікарів, про яких чув від Цвіркун. В кінці зайшла мова і про цвіркуниху. Цвіркун говорить: Ех, як я любив її і досі ще люблю. Другої, мабуть, і не знайду такої на світі, але покинула мене, як бачите, з дітьми дрібними. З біди покинула, а що ж, бо хіба ж то вона розкошів зі мною зазнала? Е Ет, одні злидні і злидні. Отак удень спиш, щоб на біду не дивитися. Або глянеш за шматком хліба, а вночі граєш до ранку. І не грав би, та чогось мусиш, я знаю. Артист, шепнув нишком гриб до печериці. А цвіркун виляв із душі своє горе і взявся знов за гітару. У спокійну вечірню тишу полялись легенько ніжні тони музики, які ніби плакали стиха тугою за втраченим. Довго ще гриб з печерицею прислухалися мовчки до цвіркунової музики, а потім полягали задумано на призьбу і стали дрімати. Так приємно було засинати під тихий бренкіт гітари над гор. Буде ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!